Шановні присутні, шановна президія, правильне питання про те, що Полтавафарм вже наразі потрібно працювати дійсно оперативним втручанням. І зараз це оперативне втручання фактично здійснюється. Значить, з приводу дофінансування, що це нам дасть? Це нам дасть, по-перше, можливість розмовляти із кредитором, з яким ми вже з усіма розмовляли, зустрічалися, є відповідні домовленості з ними. Значить, по-друге, у них було основне питання. Перше, чи заходить Полтавафарм у процедуру банкрутства чи ні? Бо від цього залежить їх подальші дії. У нас є представники та постачальники лікарських засобів, які є у нас основними. З ними ми зустрілись, домовились про те, що Полтавафарм далі існує. Полтавафарм далі бере курс на вихід із цієї історії, в якій вона фактично зараз перебуває. Значить, і це нам так само дозволить здійснити наступні кроки. Це в тому числі про те, що ви сказали. Оптимізація мережі, оптимізація персоналу тощо. Тобто без цього ми не зможемо вийти з цієї кризи, в якій вона зараз знаходиться.